Украинский Гранд Каньон в миниатюре. Біля схилу, що нагадує турецькі джерела, Памуккале. Проект «Кругозір» продовжує мандрувати Україною та розкривати маловідомі, але неймовірні місця. Цього тижня нас вітає Миколаївщина, але все по порядку. Наша подорож до одного з 7 природних чудес України починається з потяга номер 148 Одеса-Вознесенськ. Саме це невеличке, але дуже цікаве місце стане нашим відправним пунктом. Отож, їхати нам 3 години, тому вмикаємо музику та починаємо насолоджуватися західом сонця. Поки ми в дорозі, поговоримо про те, як дістатися до каньйонів. Шлях досить непростий. Краще їхати сюди на власному транспорті. Це істотно заощадить вам час та сили. Автобусом до Трикрат можна дістатися з Вознесенська. Проте він курсує тільки 3 рази на тиждень – в понеділок, середу та п'ятницю. Проблема ще в тому, що автобусна зупинка знаходиться в 5 кілометрах від самого села, тому доведеться пройти пішки. Доїхавши до Трикрат, раджу запитати про маршрут у місцевих жителів. Орієнтиром є стара, вимощена бурківкою дорога. 15 хвилин, і ми на місці. Вода, приємна компанія та 1,5 кілометра попереду. Що ж, нас вітає Арбузинський каньйон, перший, який ми сьогодні подивимось. Возник каньон, предположительно, 2-2,5 миллиарда лет тому назад, во время тектонических процессов, когда пошел раскол. Вот таким образом он образовался. Но в формировании каньона, конечно же, сыграла немаловажную роль и сама река Арбузинка, которая до сих пор размывает его. Каньон состоит из гранита. Гранит – это горная порода магматического происхождения. Когда-то, давным-давно, во времена тектонических процессов, магма поднималась к коре земной, и вот на больших глубинах она остывала и твердела. Подейкують, що зима сюди не приходить, тому що підземний вулкан гріє землю досі. Снігу тут не буває, зате зелена трава всередині січня – будь ласка. Схили створюють справжні стіни з різами та обривами. Скелі, у свою чергу, формують природний лабіринт, блукаючи у якому легко побачити різних представників флори та фауни. Тут зустрічаються як дрібні тварини, кроти, ящерки, так і великі – дикі кабани та навіть олені. Нам навіть пощастило побачити карликового орла. Для любителів ризику та квестів природа Арбузинського каньйону створила справжній лабіринт – кам'яний лабіринт. Тож спробуємо знайти вихід. На щастя, з лабіринту вихід ми знайшли швидко, тому тримаємо курс в українське Памуккале. Для порівняння – ось джерела в Туреччині, а ось українська версія. Це найінстаграмніше місце нашого маршруту. І хоча ці схили не мають давнього історичного підґрунтя, ця локація просто ідеальна для крутих світлин. Раніше в цьому кар'єрі видобували крейду. Зараз виробництво зупинено, кар'єр покинутий. На радість туристам. Далі за планом – Актовський каньйон. Ми в дорозі до Актовського каньйону. Розкажіть про скіфів, тому що є чутки, легенди, що вони тут існували, що у них тут були поселення. Чи це так?
Ну, предположительно, скифы все-таки были здесь, и каньоны, как Арбузинский, так и Актовский, и Петропавловский, использовали для проведения ритуалов и обрядов. Они свято верили в то, что это места силы. Они были уверены в том, что если прикоснуться к скале во время грозы и постоять 3-5 минут, то можно приобрести невероятную силу и здоровье. Можете на власні очі переконатися, що Миколаївщина – це не лише степи, але й величезні каньйони, а точніше – королівство звірів, рослин та схилів. Висота этого каньона от 30 до 50 метров. Если мы сравним с Гранд-каньонами Северной Америки, то высота Гранд-каньона 1800-600 еще с хвостиком метров, примерно 2 километра. Проте американский каньон поступается украинскому у віці. Возраст Гранд-каньона примерно 5-6 миллионов лет. Возраст нашего каньона 2-2,5 миллиарда лет. Не дивно, що свою назву Актовський каньйон узяв від селища, що знаходиться неподалік Актово. У свою чергу село має дуже цікаву історію. Дело в том, что помещик Скоржинский Виктор Петрович, он не дожил до реформы отмены крепостного права 1861 года. И он очень беспокоился о том, чтобы люди, те люди, за которых он отвечал, крепостные его, получили землю. И вот еще до реформы раздал людям землю по акту. И вот от этого события пошло название селения Актово. И Актовский каньон взял название именно от селения. А ось неофіційна назва каньйона – Долина Диявола. Наша співрозмовниця має декілька легенд з цього приводу. Актовский каньон еще иногда называют каньоном дьявола. Почему так? Существует несколько легенд. Одна из них, которой сплелись как христианские, так и языческие верования, рассказывает следующее, что много-много лет тому назад Черное море доходило до этих мест. И на дне морском жил дьявол, который иногда поднимался наверх, занимался тем, что топил корабли. Он погубил очень много человеческих душ. И однажды Нептун решил прогнать дьявола из своих владений за все то, что он совершил. Но дьявол не поддавался силам Нептуна. Он зарывался, ему удавалось зарываться на такие глубины морские, что Нептун никак не мог его оттуда изгнать. И тогда Нептун принял решение забрать море и отойти к тем пределам, где Черное море находится в данный момент. А уходя, Нептун дьяволу сказал на прощание: «Ты останешься лежать здесь, в этой грязной воде, и будешь жив до тех пор, пока последняя капля воды не испарится. И тогда наступит твоя смерть. Это будет наказание за все то, что ты содеял». А вот что произошло с дьяволом, вы узнаете, когда приедете в этот каньон, и я вам расскажу. Фініш першої частини нашої подорожі Миколаївщиною – Петропавлівський каньйон. Примітно, що в це мальовниче місце приїжджає найменша кількість туристів. Причина – місце розташування. Він знаходиться за 15 кілометрів від останніх двох, а також до нього проблематично доїхати на машині. Це місце, де торкнути рукою людини. Саме тому тут ростуть унікальні та рідкісні квіти та трави. Біля берегів річки, яка протікає в Петропавлівському каньйоні, існує рослина астрогал. Саме її, за преданнями, скіфи називали царською рослиною, бо вважали, що вона омолоджує тіло та дух. І
хоча за весь день ви не облазите усі скелі, не заглянете усі гроти та не перескочите усі струмки, це місце просто обов'язково повинно стати вашим must-have на відпустку. Але рекомендація від репортера – не забувайте з собою воду та панамки. Проте відкривається ця місцевість тільки найвитривалішим та найсміливішим. Хто готовий пройти довгий шлях до серця каньйону, дзвоніть за телефоном 097 266 74 47. З вами були Крістіна Чорновалова, Герасим Алесенков, телеканал «Репортер».